Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 10-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 17-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 7 липня 2023 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 232 810 особин за добу, 510, і поранено 698 430 ПСИ-головців за добу, 1530. Танків – 4070 одиниць за добу, 2 бойових броньованих машин – 7944 одиниці за добу, 12 артилерійських систем – 4330 одиниць за добу, 20 реактивних систем залпового вогню – 658 одиниць за добу, 1 засобів протиповітряної оборони – 408 одиниць за добу, 4 літаків, 315 одиниць, гелікоптерів, 309 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3652 одиниці за добу, 17 крилатих ракет, 1271 одиниця за добу, 7 кораблів-катерів, 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн, 6898 одиниць за добу, 10 спеціальної техніки, 612 одиниць за добу, 7. Дані уточнюються. Не так, не так! Welcome to Ukraine, сука!